Кропивницькому відбувся концерт відомого українського співака Степана Гіги. Нині у виконавця нова хвиля популярності. Його музика об'єднала кілька поколінь, але більшість фанатів артиста – це підлітки. Феномен Степана Гіги, мені здається, в тому, що він став, ну, по-перше, мемом, він дуже зафорсився, але фішка в тому, ну, чого він, цей мем класно зафорсився, глянути на його тексти, його пісені і ті пісні, які зафорсились, то насправді ці тексти, вони, ну, дуже сенсовні. Популярності Степана Гіги не стала на заваді навіть війна. В той час, як давно відомі артисти не дають концерти через ризик пустих залів, всі квитки на виступ співака у Кропивницькому розкупили за тиждень. Фанати зізнаються, прийшли послухати лише три його хіти. Ну, ми любимо. Посаджу на, як там Оксана. Мої. Ой, не посадіть молоду Яворину, але ще є цей сон. А то ще Карпати. Золото Карпат. На заході країни Гіга був популярний завжди. Нинішній же всеукраїнській славі співак завдячує тіктоку. На своїх виступах Степан Гіга підтримує українських захисників. Відвідувачі концерту у Кропивницькому могли задонатити на потреби ЗСУ скриньки, що стояли в філармонії. І ми збираємо від організаторів концерту, від самого Степана Гіги, ось тут написано 128-му бригаду на пікапи, які дуже потрібні зараз хлопцям. Крім того, разом з зіркою на сцені виступали родичі Гіги – донька Квітослава, син Степан та онук Даніель. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.